Девушку вбили? Вбили? Серьезно, попали? Шкода. Все. Все останні, да? Напевно. Ні, так я почав з 75. Звуковий сигнал і починає тікати таймер. Основано на принципі на двіжку гри Battlefield. Да? Тобто, назбирати найбільшу хвилину тримування точки. Прибіг на точку, опустив прапор, підняв прапор і тікає твій час. По результатам якогось певного проміжку часу, хто набрав більше... Ляха-муха на одного не вгадає. Так, панове, ще раз всім добрий день, ще раз, по-перше, бачимо, мені звати Андрій. Трохи поспілюємо. Почнемо з того, що будемо ділитися. Знаєш такову? Двоє імпульсів зразу туди, дефенс, один чоловік, по-моєму, є, зразу туди, ті, хто себе вважає штурмером, зразу туди, і решта пішуємося в дві. Так, повертюючий кантон, зразу туди, ну, ти більш, зразу туди, а ні, стоп, все хорошо, зараз. Так, і що в нас лишилося? Можна прохання? Попарних бойців вже нема. Ще раз. Можна прохання? Давай. Четверо, щоб в нас чотири по одну команду. Давай туди, четверо. Нас два фагіри. Давай туди. Давай туди. Але це може плутати. Тут місце збираємося так. Три чоловіка по три на прокат. Так, давайте поки що туди. То, що лишилось, поки що туди. Троє на прокат туди, так. Да. Так, зараз у нас вийшло з Галіна, буде тут трохи... Що туди? Так, дядь, давай. Так, погано, дядь. Все, знімаю. І дивись, не поламаю. Добре. Махай. Хто? Передавай привіт тепер, бо привет. Було виключено. Давай я ще передав привіт. Yeah.
смотрим. У меня попал. Тебя попал. Вот гад. Блядь. Сюда. Смотри, тут сдохлый хум. Пока ты не шевельнулся, он тебя не видит. Вот просто рассказываю ситуацию. Я сел, сидел, они втроем бежали, они до последнего меня не видели. Я сразу троих вынес. Не стреляйте, аж хер знает куда, блядь. У кого тюн, у тебя достанет, понимаешь? Ждите до последнего, блядь, пока вас не убьют. Все, распределяйся. Ольга, я того беру! Ольгу, прикрий! Прикрий! Останній. У нас останній паркур, да. І бой. І всім пізні. Давайте ставте файнейку. Типу, у вас же дві емки одинакові маєш. Ба-ба-ба-ба-ба. Чекай. О, нього нахуй всі, блядь! На плац, нахуй! Вони тут курять. Вони нам мертвяки. А ви куди ти далі? Так, ребята, давайте так. Рассредоточимся, не стоим. Ты шираешь? А? Шираешь? Нет, а на Полине у тебя один был? Да. Не, не два. Давайте внимательны будь. Добрый. Понял, понял. Давайте, мы дорогим. Чтобы как бы чего не вышло. Никола, а ты видал механу? Да, видал, видал. Вон 35 минут. Хорошо, хорошо. За 23-я? Да, за 23-я, а я що казав? Ну, ти сказав 5 минут залишилось. Ні, сказав 5 минут вже пройшло, поки вони мерли. Типу 5 минут вже перекурили, вони могли десь вже висунутися. Я боюсь, що вони обійдуть аж навколо. Типу так само далеко, типу аж. Не файно, не файно. Я ж то виложу в інтернет, а потім діти подивляться, нащо.